У 80 кілометрах від Донецького аеропорту ховається невеличке селище міського типу. Пострілів тут не чутно, однак ситуація на Донеччині відбивається на людях по-своєму. Покровське – проміжний пункт для вимушених переселенців і поранених військовослужбовців. На території району знаходиться 4 військових підрозділи Збройних сил України, в тому числі головна база правого сектору. Особливо був важкий 2014 рік, коли розпочалася ця агресія через наш район, через нашу лікарню, масово йшли військовослужбовці. Нам було дуже важко. Усі послуги, які може надати лікарня – якісна діагностика та лікування легких поранень. У складних випадках пацієнтів одразу відправляють до дніпропетровських лікарень. Але кулі та розтяжки – не єдине, що може занапастити життя людини. Стрес, який переживають бійці, може спровокувати загострення хронічних захворювань, найчастіше – шлункових. Прибування в армії, обостряються хронічні болезні, люди можуть попадати к нам і попадають з обостренням хронічного гастродуоденіту, холециститу. Все залежить від питання, тобто нарушається дієта, нарушається, автоматично люди попадають з язвенними болезнями, острі язви, кровотечення. Ми дивимося кожен день, 6-8 чоловік, іноді буває більше, іноді менше, але в принципі 6 чоловік в день ми дивимося. Правильне діагностування хвороби – це 90% можливість врятувати життя. Лікарі кажуть, раніше проводили обстеження на старому апараті зразка 1990 року. Розводять руками, мовляв, і так зрозуміло, що багато за його допомоги не побачиш. Яке качество, так? То на том аппарате такого видно, ну, именно такой четкости. Когда мы посмотрели на стоимость эндоскопического оборудования, мы поняли, что это никаких фондовских денег на свете не хватит. Мы начали рассматривать все существующие грантовые программы и увидели о существовании Кусаноны. Это программа японского правительства. Мы подали заявку, но кроме нас подало огромное количество больниц из Днепропетровской области, которые тоже были прифронтовые. Но когда представитель посольства приехал на разведку именно в Покровку, он понял, что это самый актуальный запрос из всех, которых поступил. Пройшло 2,5 місяці, і Покровська районна лікарня отримала бажане обладнання. Медики розповідають, тепер діагностика буде відбуватися набагато швидше та якісніше, що допоможе врятувати не одне життя. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.